Водний світ є водний світ. Якщо ми повернемося до даних від Міністерства Шойгу, від Міністерства війни Росії, то там є повідомлення про збиття дронів над Росією, зокрема у Воронезькій області, нібито 2 дрони було збито. Ну от як повідомляють Астра та інші російські телеграм-канали, які можуть трохи вільніше коментувати ситуацію, вони пишуть, що було атаковано безпілотниками у Воронезькій області Борисоглібський навчальний авіаційний центр. А за даними джерел тієї ж Астри, в екстрених службах Воронезької області, регіону, пишуть про те, що цієї ночі 2, щонайменше, безпілотники атакували Борисоглібський навчальний авіаційний центр імені Чкалова. Був такий російський льотчик. Там готують в самому авіаційному центрі якраз російських пілотів, льотчиків, саме готують льотний склад, і обидва безпілотники вибухнули. Їх не вдалося збити росіянам. Пошкоджено фасад будівлі та вікна. Нібито немає постраждалих, але до цілі ці безпілотники долетіли, і оцю будівлю, доволі таки масивну, об'ємну, атакували дрони успішно, скажімо так, її пошкодили. Ну і раніше був інцидент, уже губернатор Воронезької області повідомляв про 1 збитий безпілотник, не уточнивши, який саме об'єкт було атаковано. Зараз ми знаємо, що 2 дрони прилетіли у будівлю саме цього авіаційного центру, де готують російських льотчиків-пілотів. Ну і про унікальну спецоперацію ГУР в Калінінградській області, в Балтійську, в порту Балтійська маємо згадати сьогодні. Там горів, як ми знаємо, днями ракетний корабель «Серпухов». На день із запізненням ця інформація була підтверджена, дійшла вже, скажімо так, до широкого загалу, але тепер знаємо точно із своїх джерел, скажімо так, джерел українських медіа у наших спецслужбах, про те, що в Калінінградській області на Росії виникла пожежа на малому ракетному кораблі «Серпухов». Це відбувалося 7 квітня, тобто позавчора, і цю пожежу, власне, вдалося здійснити силами агентури Головного управління розвідки Міноборони України. Це була успішна операція, яку оцінюють у наших спецслужбах. Ракетоносій «Серпухов» спалахнув буквально на території військово-морської бази Балтійську Калінінградської області і отримав значні пошкодження. Про те, яким чином на цьому кораблі пожежа виникла, які засоби ураження застосовувалися, не повідомляють джерела, тобто деталізації такої немає. Ну, але були також і фото підтвердження того, що внутрішніх, скажімо так, відсіках, приміщеннях корабля ця пожежа розповсюдилася, його пошкодила. «Серпухов» – це малий ракетний корабель проекту «Буян-М» 21631, який є 5-м кораблем із цієї серії. Росіяни серійно такі кораблі виготовляли. Ми знаємо, що подібні кораблі страждали, скажімо так, від українських ударів, атак у Чорному морі. Тепер і до Балтійського дісталися українці, і там вже наносять ураження російським кораблям такого типу. Цей корабель обладнаний пусковою установкою на 8 крилатих ракет «Онікс». Знаємо, що такі ракети росіяни застосовують, зокрема, на півдні України, запускають її з Чорноморської акваторії. Ну і також планували на таких же кораблях розміщати ракети і «Циркон», і «Калібр» в майбутньому. Отже, бачимо, що у безпеці російські ці коритця плаваючі не можуть почуватися навіть далеко від України, навіть у Балтійському морі. Спочатку, коли з'явилася інформація про те, що уражено корабель у Балтійському морі, то виникає асоціація, думка про те, що якісь дрони аж туди долетіли по дальності. Вони можуть долітати, але в такому випадку ці дрони мали би долати територію, повітряний простір країн НАТО, Балтійських країн. Цього не відбулося, як ми знаємо. Йшла мова саме про підпал, про пожежу, яка виникла раптово на цьому кораблі. Отже, така от спецоперація унікальна наразі Головного управління розвідки Міноборони України. Унікальна в тому сенсі, що вона перша у цьому регіоні, на Балтійському флоті російському. І сподіваємося, що не остання така операція, що продовжаться подібні диверсії, атаки, і російський флот буде втрачати, скажімо так, в своєму потенціалі і там, і у Балтійському морі, на, скажімо так, в Калінінградській області, і на інших російських портах і базах.